Нові докази. Група «Інформнапалм» оприлюднила фото новітньої російської техніки на Донбасі. Санкції як зброя. Протидію «Північному потоку-2» заклали в оборонний бюджет США. І геть «Газпром». Естонія і Фінляндія запустили спільний газогін. На черзі Литва і Польща. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Але почнемо ми випуск новиною, чи не головною, в другій половині сьогоднішнього дня. Отже, буквально кілька годин тому Національна поліція оголосила про те, що затримала та оголошує підозру фігурантам справи про вбивство журналіста Павла Шеремета. Цитую, Нацполіція затримала і за згодою з Генпрокуратурою оголошує обґрунтовані підозри фігурантам справи про вбивство Павла Шеремета. Це підсумок дуже складної і наполегливої роботи. Справжніх фахівців та важливий крок до повного розкриття справи. Дякую за службу. Дві години тому так повідомив міністр МВС Арсен Аваков. Ну, при цьому посадовець не назвав імені затриманого, але от за словами народного депутата Володимира Ар'єва, підозру пред'являють музиканту військовому Андрію Антоненко. Він, зокрема, відомий тим, що є автором гімну Сил спеціальних операцій. Пізніше у Фейсбук Антоненко підтвердив, що підозру у вбивстві Шеремета пред'являють йому. Також він повідомив, що правоохоронці проведуть у нього обшук. Але на тепер, за останню інформацію, обшук триває у нього вдома. І нагадаємо, Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року у центрі Києва внаслідок підриву автівки. І саме зараз має відбутися, якщо ще не відбувається, то почнеться з хвилини на хвилину, брифінг Арсена Авакова, в якому також візьмуть участь президент України Володимир Зеленський та генеральний прокурор Руслан Рябошапка. Аваков заявив, що до вбивства Шеремету причетні публічні особи. Ми тримаємо, що називається, руку на пульсі, і щойно з'явиться свіжа інформація, ми спробуємо вам її повідомити. Ну, а тепер до інших повідомлень. Двох наших солдатів поранено на сході минулої доби. Попри домовленості нормандської четвірки про припинення вогню, російські окупанти і надалі обстрілюють позиції українських військовиків. За добу 10 вогневих атак. На півдні Донеччини, поблизу Павлополя, найманці били з мінометів 82-го калібру у районі Кримського та Зайцевого з гранатометів. На інших ділянках ворог вів вогонь зі стрілецької зброї. Сьогодні зранку бойовики поновили атаки в районі Павлополя. Втрат з нашого боку немає. Нові докази наявності російського озброєння на Донбасі надала міжнародна група «Інформнапалм». Розслідувачі оприлюднили фото з новітніми засобами радіоелектронної боротьби, так званими РЕБами. Про їхню наявність на окупованій території написали співробітники ОБСЄ у своєму звіті за 7 грудня. Однак розслідувачі надали і фотодокази. Йдеться про установки «Житель» та «Свєт-КУ». На фото вони накриті маскувальною сіткою. Про подібну російську техніку раніше неодноразово повідомляли і в штабі операції Об'єднаних сил. Пропагандистів із телеканалу російського Міноборони «Звізда» пустили до України. Про свій приїзд ті зняли навіть репортаж. Журналістка з'являється у кадрі на вечірньому Майдані Незалежності. Репортери кажуть, що приїхали на запрошення президента Зеленського. Мовляв, у Парижі той запропонував завітати до Києва і показати правдиві новини про нашу країну. Але нагадаю, що канал «Звізда» неодноразово відзначався фейковими репортажами. Про українсько-російську війну, брехав про їх там нєтов та про причини катастрофи малайзійського Боїнга. В СБУ нам підтвердили факт прильоту журналістів Міноборони Росії. Ті зазначили, мета відвідин – приватний візит. Особливий статус Донбасу іще на один рік подовжила Верховна Рада на сьогоднішньому позачерговому засіданні. Парламентарі просто змінили дату дії відповідного закону – до кінця 2020 року. Проти були лише депутати від «Голосу». У фракції «Слуга народу» вже зазначили, що цей документ припинить свою дію після ухвалення нового законопроекту, який почнуть розробляти після березневої зустрічі у нормандському форматі.
Нагадаємо, чинний закон, зокрема, передбачає, що особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу почне діяти лише після виведення всіх незаконних збройних формувань із території України. Цей законопроєкт насправді є суто технічним, але він буде дуже сильним та потужним сигналом для українських громадян, які знаходяться в Донецькій, Луганській області, про те, що ми разом з ними. Ті, хто вважає, що цей закон технічний, він нічого не вирішує або не буде виконуватися, я наголошую, що якщо ви вважаєте закони України технічними документами, наче ви прийшли в Верховну Раду? Якщо ви не збираєтеся виконувати, нащо ви берете на себе ці зобов'язання? Ми голосуємо червоним. Це червоне світло тим, хто нам викручує руки. Північний потік під санкціями. Напередодні пізно ввечері Палата представників Конгресу Сполучених Штатів затвердила військовий бюджет країни. І просто в ньому, крім допомоги Україні, прописано заходи із протидії будівництву Росією нового газогону. Чи зможуть вони зупинити проєкт? Дмитро Анопченко детально про фінанси і про нові санкції. На військові цілі виділяють тепер 738 мільярдів доларів. На 22 мільярди більше, ніж торік. Зокрема, профінансують і створення нового виду військ – Космічних сил США. Для військовослужбовців заклали підвищення зарплати, для вдів загиблих солдатів – податкові пільги, збільшена і військова допомога Україні – до 300 мільйонів доларів, 100 з яких підуть на закупівлі летальних озброєнь. Здавалося б, це головний військовий кошторис країни. Там мають бути самі лише цифри. Втім, конгресмени змогли прописати в документі і політичні норми. Заходи щодо стримування Росії. А конкретно санкції, які мають зашкодити будівництво другого північного потоку. І люди, які є причетними до підготовки проєкту бюджету, розповідають, що конгресменам довелося голову поламати. Ну, а як саме зафіксувати ці формулювання не в окремій резолюції, а безпосередньо у фінансовому документі? Другий північний потік, газопровід від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини, вже готовий майже на 85%. За планом його мають добудувати в 2019-му. І коли по ньому піде газ, це серйозно вдарить по інтересах України, послабивши країну і економічно, і політично. Тому українські дипломати і урядовці впродовж усього часу узгодження бюджету лобіювали у Вашингтоні нові санкції. Просили конгресменів знайти варіант, який, якщо і не зупинить північний потік, то хоча б максимально його затримає і підвищить ціну проєкту. Для цього, зокрема, і віце-прем'єр Дмитро Кулеба прилетів до Вашингтона в день голосування. Сенс нових санкцій він пояснює так. Дуже просто. Є корабель, який монотонно, до речі, от зараз ми з вами спілкуємося, а цей корабель в Балтійському морі пливе до точки, в якій він має продовжити прокладати трубу, конкретно на дно моря, для того, щоб вийти на узбережжя Німеччини. Ці санкції передбачають, що компанія, яка володіє цим судном, яка зараз займається прокладанням труби, підпаде під американські санкції, якщо продовжить свою роботу. У кулуарах самого Конгресу кажуть, тут довго шукали варіант, який був би ефективним і водночас не надто загострював відносини США із союзниками в Європі. Зрештою вирішили, що нові санкції будуть точковими, тобто вдарять не по країнах, а по компаніях, задіяних на будівництві, зокрема швейцарських. При цьому, перш ніж обмеження набудуть чинності, західному бізнесу дадуть час згорнути свою участь в російському проєкті. І це, розуміючи обсяг збитків через американські санкції, йому доведеться зробити. Нам це дозволяє суттєво загальмувати реалізацію проєкту «Північного потоку-2», зміцнити суттєво позицію на переговорах з Російською Федерацією, не лише щодо наших стосунків у газовій сфері, але й загалом в безпековій. Ми виграємо критично важливий час для реалізації теж низки енергетичних проєктів, які ще більше зміцнять нашу енергетичну безпеку і які дозволять нам уникнути тієї пастки, в яку нас заводила Росія реалізацією проєкту «Північний потік-2». З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Політики критикують, бізнесмени пропонують ввести санкції у відповідь. У Німеччині вже відреагували на рішення Палати представників Конгресу, які заяви лунали, чи зможуть обмеження зупинити будівництво газогону «Північний потік-2». Тетяна Логунова розкаже докладніше.
Захистити «Північний потік-2» від американських санкцій німці намагалися різними шляхами. Офіційно німецькі політики заявляли про готовність купувати американський скраплений газ і намір побудувати термінали для нього. Втім, як стверджують німецькі журналісти, були й неофіційні переговори. Кілька тижнів тому ЗМІ повідомили, що уряд Німеччини найняв у Вашингтоні лобістів, аби вони вмовили американських конгресменів проголосувати проти запровадження санкцій. Правда це чи вигадка, достеменно невідомо. У будь-якому випадку усі спроби виявилися марними. Реакція офіційного Берліну на рішення Палати представників Конгресу дуже скупа, адже положення проведення санкцій ще має затвердити Сенат, а потім підписати президент Дональд Трамп. Втім, очільники Міністерства економіки та закордонних справ Німеччини вже оприлюднили свою позицію. Вона ідентична. Європейська енергетична політика – це справа Європи, а не Сполучених Штатів. Тому екстериторіальні санкції неприйнятні. Є й більш радикальні коментарі. Представники німецького бізнесу вже закликають уряд ввести обмеження у відповідь. Мовляв, американські санкції вдарять насамперед не по Росії, а по Європі. Постраждають європейські енергетичні компанії, а Німеччина буде змушена купляти більш дорогий американський скраплений газ. Як можливі санкції вплинуть на будівництво газогону, теж поки сказати важко. Зараз він готовий на 85%. Тобто компанії, що займаються прокладкою труб, можуть встигнути закінчити роботу до того, як санкції набудуть чинності, а можуть відмовитися працювати далі. І тоді реалізація проекту затягнеться і стане дорожчою. Будівництво газогону «Північний потік-2», незважаючи на протести України та низки інших європейських країн, почалося влітку минулого року. Запустити його планують у наступному році і прокачувати напряму з Росії до Німеччини більше 50 мільярдів кубометрів газу на рік. Спочатку офіційний Берлін називав цей проєкт суто економічним, втім згодом визнав і наявність політичної складової. Канцлер Німеччини Ангела Меркель не раз наголошувала – збереження транзиту газу через Україну – необхідна умова для запуску «Північного потоку-2». Я не раз говорила президенту Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає про це. Тому питання «Північного потоку-2» і транзитної ролі України тісно пов'язані. Щоправда, про які обсяги транзиту йдеться, досі не зрозуміло. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу Інтер. Лідери країн Євросоюзу сьогодні мають подовжити економічні санкції проти Росії. Вони зібралися на дводенний саміт у Брюсселі, де французький президент Еммануель Макрон та німецька канцлерка Ангела Меркель мають розповісти про результати засідання Нормандської четвірки. Про що іще говоритимуть, розкаже Олена Абрамович. Еммануель Макрон та Ангела Меркель про стан справ на Донбасі інформують колег під час самітів регулярно. Економічні санкції проти Росії продовжують щопівроку і без попереднього обговорення рішення не ухвалюють. Цього разу Меркель і Макрон дійсно матимуть, що розповісти. У нас з німецькою канцлеркою буде нагода обмінятися з нашими європейськими партнерами інформацією щодо нормандського саміту, який відбувся у понеділок ввечері. Якими б не були результати домовленостей, скасовувати санкції ЄС не збирається до повного виконання Мінських угод. Принаймні, це було погоджено уже кілька років тому, і натяків на зміну правил гри не пролунало. Я чекатиму на конкретну інформацію від канцлерки Меркель та Еммануеля Макрона, як вони бачать ситуацію. Але ви ж розумієте, Словаччина – сусідка України і розташована не так далеко від конфлікту. Це усього за 1000 кілометрів від нашого кордону. Тож важливо, щоб ми рухалися до чіткого рішення. Це був перший крок у правильному напрямку, але, на мою думку, щоб досягти результату, потрібно набагато більше дій від Росії. Наразі ж ми бачимо лише кроки з боку України. Хочеться, аби Росія продемонструвала значно більше волі. Санкції треба продовжити, бо тепер, як на мене, Росії потрібна мотивація для виконання всіх тих обіцянок, яких досягли на першому етапі перемовин.
Українське питання на цьому саміті далеко не головне. Європейських лідерів наразі хвилює боротьба з кліматичними змінами. Зміна клімату – пріоритет номер один сьогоднішньої зустрічі. Сподіваємося, ми досягнемо згоди. Кліматична нейтральність є дуже важливою метою. Це також є сильним сигналом для майбутнього Європи. Це означає, що нам доведеться масово інвестувати в дослідження, інновації, нові потужні проекти для майбутнього Європи. Більших інвестицій, зокрема дотацій, і вимагають певні країни, перш ніж погодитися на зміну способу життя. Серед них Польща, Угорщина та Чеська Республіка. Немає згоди щодо того, які саме потрібні зміни. Вишеградська четвірка виступає за розвиток ядерної енергетики, яка не виділяє вуглець. Німеччина ж категорично проти. Тож перемовини будуть непрості. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну і повертаємося до газової теми. Фінляндія та Естонія запустили спільний газогін «Балтік Коннектор». У церемонії відкриття взяли участь президент Естонії Керсті Кальюлайт і президент Фінляндії Саулі Ніністю. Довжина газогону – 153 кілометри. Половина пролягає під водою від естонського портового міста Палдіскі до фінського Інкоо. Проєкт обійшовся в майже 300 мільйонів євро, більшість із яких сплатив Євросоюз. Відтепер блакитне паливо транспортуватимуть між Фінляндією, Естонією та Латвією без додаткових витрат. Ну а після завершення роботи над сполученням між Литвою та Польщею регіональний газовий ринок більше не залежатиме від російського «Газпрома». У Великій Британії день виборів. Утретє за 5 років там обирають депутатів до парламенту. Від цього дочасного голосування залежить, чим закінчиться Брекзит. За ходом голосування у Лондоні стежить моя колега Світлана Чернецька. Довжелезні черги ще до відкриття виборчих дільниць. І потік людей не зменшується протягом дня. Такого ажіотажу на виборах не було давно. Навіть піднімаючи сходами дільниці вранці, я не була впевнена, за кого голосуватиму. Це дуже важкий вибір. Я обирала найменше зло, а це непросто. Традиційно влада не надто вибаглива до вибору приміщень для дільниць. Голосують у школах, будинках культури, навіть у пабах і салоні краси. Це вперше за майже століття вибори проводять у грудні. Прем'єр-міністр не став чекати до весни, адже хоче покінчити з Брекзитом якомога швидше. Це сумно, що ми знову йдемо на вибори. Таке враження, що голосували тільки вчора, а насправді відсунулися назад, а не зрушили вперед. Багатьом дуже важко визначити партії, які відповідали їхнім переконанням. Приходити з домашнім улюбленцем на дільницю – не дивина у Британії. Так вчинили мер Лондона, лідер партії «Зелених» і навіть прем'єр-міністр. Ділен – цуценя з притулку, яке від вересня живе в офіційній резиденції на Даунінг-стрит 10. Боротьба на цих виборах запекла і точиться, по суті, між двома партіями – консерваторів і лейбористів. Це дочасне голосування спровоковане Брекзитом, адже прем'єрові і парламенту не вдалося досягти компромісу щодо умов розлучення з ЄС. Тож завдяки цим виборам Борис Джонсон сподівається мати переконливу більшість у парламенті та з легкістю отримувати згоду депутатів на свої законопроєкти. Згідно з опитуванням, консерватори мають перевагу над лейбористами в 9 пунктів, тож найімовірніше, консерватори матимуть невелику більшість, і Борис Джонсон повернеться в кабінет на Даунінг-стріт. Та оскільки розрив незначний, а в опитуваннях є похибка, то, можливо, жодна з партій не матиме більшості. Лідер лейбористів Джеремі Корбін усе ще сподівається посунути Джонсона з прем'єрського крісла. Він обіцяє винести питання Брекзиту на новий референдум. Утім, щоб прийти до влади, лейбористам наймовірніше доведеться створювати коаліцію з однією з менших партій. За що ж проголосували британці, стане відомо вже завтра. А результати першого екзит-полу оголосять о 10-й вечора за місцевим часом, коли зачиняться виборчі дільниці. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуск. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські сухопутні війська. За своїм призначенням та обсягом завдань вони відіграють вирішальну роль у захисті батьківщини, а за чисельністю становлять майже половину Збройних сил.
Це свято в Україні відзначають з 97-го року, і вже шостий рік поспіль чимало вояків зустрічають його на передовій. Але крім того, українські військовики, у тому числі і ветерани, виконують завдання у рамках міжнародних місій. Ми продовжуємо розповідати про буденне життя українських вояків, що несуть службу в рамках миротворчої місії ООН у Конго. І наша сьогоднішня історія не лише про військові будні, але насамперед про людяність та сердечність. Ексклюзивний матеріал від Геннадія Вівденка далі. Наші льотчики закуповують продукти для дітей на одному з базарів міста Гома на сході Конго. Там не вщухають заворушення. Ми знімаємо похапцем і обережно. Щохвилини можна наразитися на стихійний напад місцевих мешканців. Ось така гуманітарна допомога. Українські військові з місії ООН в Демократичній Республіці Конго закупляють продукти для місцевих дітей. За кілька годин все це має бути вже на місці. Як ви? Добре. Так що ви робите? Граємося. Покажіть, які ви класні. Дайте бисквіти. Ось так і виглядає спілкування української армії з місії ООН в Демократичній Республіці Конго. Так далеко від батьківщини, але повний контакт. Ви самі бачите. 250 українських миротворців щомісяця збирають, хто скільки може, на таку допомогу. Півроку тому місцевий волонтер Фабріс на тутешній так званий День сиріт навідався в усі місії контингентів країн, що беруть участь у стабілізації ситуації у Конго. Від сенегальців до індійців. Однак зголосилися лише українці. У нас багато проблем, це зрозуміло. Ми беремо дітей з вулиць, Україна допомагає нам. Їх підтримка дуже важлива, діти мають харчі та інші речі. Українська команда допомагає дітям тут і загалом всій спільноті. Я сподіваюся, що така допомога триватиме і надалі. Всі наші пройшли війну на сході України. Усім серцем відчули долю дітей новітньої війни. Розуміють їхні страждання. Тому і тут не можуть залишитися осторонь. Отрядом було прийнято рішення ежемісячно оказувати їм допомогу. Стараємося подарити їм немножко тепла, немножко радості, немножко України. Може бути, після цього життя стане їхня немного світлее. Залишилися без батьків як результат цієї війни. Хочеться зробити щось корисне для дітей цієї країни. Крім того, маленькі конголезці отримують іграшки. Їх зібрали для них в Україні діти наших пілотів, десантників, військових інженерів та піхотинців. У будинку-інтернаті на околиці міста Гома 72 дитини. Їхні сім'ї були повністю винищені під час етнічних чисток на сході Конго. Українські миротворці і надалі не збираються залишати цих дітей на призволяще. Тепер ними будуть опікуватися воїни із нової 11-ї ротації українського контингенту місії ООН у цій неспокійній країні. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. І ще маємо зараз повідомлення для всіх тих, хто чекає новорічних свят. Легально придбати справжню ялинку в Україні можна буде вже цієї суботи. Післязавтра по всій країні стартує офіційний продаж різдвяних деревцят. Як їх вирощують, де краще купувати та як перевірити ялину або сосну на легальність, розкаже Катерина Сривкова. Це одна з державних плантацій новорічних ялинок. На одному гектарі землі вирощують понад 6 тисяч дерев. Спочатку їх висаджують, потім проводять зарубки, прокошують їх, прополюють. Ми в основному зготовляємо новорічні ялинки сосни звичайної. Вона може постояти дуже довго, коли її зрубаєш, тому що у ялини обсипаються дуже швидко гілки. Ми рубаємо їх під замовлення, щоб вона потім не пропадала. Спеціально вирощені ялинки у таких лісгоспах продають вдвічі або навіть втричі дешевше, ніж на базарах. У цьому році новорічна ялинка до 1,5 метри коштує 100 гривень. Від 1,5 до 2 – 120 гривень. Від 2,5 до 3 – 250. І так, вище 3 метрів за кожен метр погони – 150 гривень. Ті, що на продаж, чіпують спеціальними бірками. Саме так можна визначити, чи легальне деревце. Бірку варто шукати на стовбурі. Цим маленьким деревцям близько 3 років. Щоб така сосна виросла з ростом з мене, знадобиться ще майже десятиліття. Звичайно, тільки якщо їм пощастить пережити браконьєрів. Цьогоріч за незаконну вирубку браконьєрам доведеться викласти від 500 гривень до понад 2000, залежно від діаметру стовбура. Хоч плантації і патрулюють цілодобово, у цій місцині поки що не впіймали жодного порушника. Лісник каже, ще зарано. Найбільша активність проходить 30-31 грудня.
Утім, браконьєри – не єдина небезпека для новорічних дерев. Захищати ялинки доводиться ще й від лісових мешканців. Водяться олені, заєць, лисиця. Вони з'їдають верхню бруньку, і тоді ялинка перестає рости. Це ялинки, які до 5 років. Ми оброблюємо їх репелентами, і тоді звір не поїдає їх. Хоча офіційно ялинкові ярмарки поки що не відкрилися, у столиці головний новорічний атрибут вже продають. Як оціно ялинки? От 200 гривень. На цих ялинках бірки є, зараз ми перевіримо, чи легальні вони. Зробити це можна на сайті або у мобільному додатку «Ялинка.Інфо». Для перевірки треба ввести лише цифри збірки. Ці дерева виявилися легальними, їх привезли з Волині. Катерина Сирюкова, Василь Сініцин, новини телеканал «Інтер». І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують випуск подробиць. О 20-й у ньому ви, зокрема, дізнаєтеся про те, можливо, дізнаєтеся про те, хто винен у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Брифінг на цю тему за участі президента України та керівництва силових відомств зараз вже триває у Міністерстві внутрішніх справ. Ну, я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 17:40 в цій студії. Як завжди, на все добре.